В це важко повірити, але йде вже третій день захисту української землі від путінських загарбників. Ми точно переможемо. Україна не здала жодної позиції. В цей час, як ніколи, важливо єднатися зі своїми сім'ями, гуртуватися, берегти життя та здоров'я рідних та рідної землі. Звичайно, що жодних юридичних новин до перемоги не буде. Проте в цьому відео я повинен розказати декілька важливих фактів. По-перше, Росію відключать від SWIFT. По-друге, українській армії можна допомогти за допомогою єПідтримки, це ковідна тисяча. Також можна допомогти бонус плюс від Приватбанку, а також своїми особистими коштами та криптовалютою. Найпростіший спосіб використати свою ковідну тисячу для тих, хто ще не використав, це скористатися сервісом Портмоне. Він зробить це без комісії. Ось на екрані ви бачите інструкцію, ви просто заходите за посиланням, вводите всі реквізити своєї карточки. Це є український сервіс, він не бере комісії. І він зразу вашу ковідну тисячу, вашу єПідтримку перекажуть українській армії. Згідно державної статистики, станом на зараз, на ковідній тисячі є до 5 мільярдів гривень. Ці гроші потрібні українській армії. Також Приватбанк дав можливість свій кешбек, який йшов на карту бонус плюс, переказати їх українській армії. Для цього потрібно всього-навсього зайти в свій Приват24, нажати карточку «Бонус плюс» і кнопку «Благодійність». Ви це зараз бачите на екрані, це зробити дуже легко. В багатьох з вас чи в ваших родичів ці гроші там просто лежать, бо про них забули, про них не знають. Це не є популярна функція, але ви можете хоча б пару десятків гривень скинути українській армії, і якщо всі це зроблять, це допоможе. Тепер давайте коротко про SWIFT. Будь-яка нормальна компанія, яка працює з закордонними замовниками, завжди користується SWIFT-ом. За умови, що Росії його блокують, це вдарить по тим компаніям, які були нормальні. Вони побачать, що вони не можуть голосувати так, як вони голосували, і вони повинні противитись тому режиму, щоб працювати нормально. SWIFT – це буде втрата великої кількості робочих місць, оскільки гроші з закордону і закордонний капітал заходити не буде в Росію. І це дуже важливо. Це потужна підтримка України. Уявіть собі просто звичайну IT-компанію, чи якусь компанію з маркетингу, чи просто компанію, яка займалася експортом чи імпортом товару в Росію. Вона цього нормально зробити не може. Звичайно, можуть сказати, що є альтернативні засоби, Western Union, China Pay. Так, але це вже все одно менш популярні засоби і менше можливостей по них працювати. Тому це серйозний економічний удар, який допомагає Україні і мішає Росії. До речі, знаю, що багато хто з вас має реальні кредити, хочуть платити податки і тому подібні речі. Зараз держава просить заплатити податки авансом при можливості. Так само, якщо хтось має кредит, Торгово-промислова палата оголосила, що війна буде визнаватися форс-мажором, тобто пеня, проценти, штрафи за цей період нараховуватися не будуть. Не хвилюйтесь за це. Навіть якщо у вас будуть якісь проблеми після перемоги, наша команда буде допомагати всім безкоштовно, щоб залагодити юридичну бюрократію. Але зараз тільки перемога. Я впевнений, що після перемоги це буде нова Україна, це будуть нові прогресивні реформи, це буде життя по європейських хороших західних стандартах. Але зараз ми мусимо підтримати один одного та допомогти. Всім до зв'язку. Якщо буде важлива інформація, якою я зможу поділитися, я обов'язково це опублікую на своєму YouTube-каналі. Якщо у вас є якісь звернення, потреби, ви можете писати в наші всі чати, Telegram, Viber, ми працюємо.